Волинські прикордонники затримали вантажівку з контрабандними цигарками. Нелегальний товар намагалися вивезти в Польщу через пункт пропуску Ягодин. Приховати контрабанду серед палетної дошки. Рухалась вантажівка по червоному коридору. Як стало відомо, керував нею громадянин Польщі. За документами фірма-відправник, вантажу з Рівного, а от перевізник та утримувач – польські. В ході поглибленого огляду прикордонники виявили понад 20 тисяч пачок контрабандних цигарок. На даний час прикордонники Луцького загону дістають з вантажівки контрабандні цигарки. Саме з таким вантажем сьогодні в пункт пропуску на виїзд з території України прибув вантажний автомобіль під керуванням громадянина Республіки Польща. Для того, щоб дістати до них, прикордонники використовували дриль. Ось тут ми можемо побачити, як саме ретельно були приховані цигарки.